У Рахові взялись за реконструкцію площі Володимира Великого та тротуарів на вулиці Привокзальній. Кошти на ці роботи надійшли із державного бюджету. Містяни не натішаться. Кажуть, раніше тут важко було пройти, адже на напівзруйнованій бруківці постійно стояла вода. Раніше було дуже в тяжкому стані. Поламнена, розбита, вода постійно стояла тут. Люди їздять сюди, на Говерни, на Попіван багато приїжджають. Самі знаєте, що буде приємно, якщо буде чисто, культурно. За новим проектом тут з'явиться і пандус для маломобільних груп населення, і зелені зони, та місця відпочинку для містян. На цьому місці ми посадимо 7 нових дерев. Відповідно до проекту капітального ремонту розташовано буде там лавочки, нове освітлення. Провести таку масштабну реконструкцію площі, яка фактично візитівка міста, стало можливо завдяки державній субвенції. Ці роботи ми проводимо за кошти державної субвенції, мова йде за 1 100 000 гривень. Кошти міська громада отримає завдяки підтримці та ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Ця площа є візитівкою міста. Цей об'єкт в першу чергу бачать туристи, які знаходяться на вокзалі, які приїхали в місто. Це йде мова і за автовокзал, і за залізнодорожній вокзал. Вже за кілька місяців основні ремонтні роботи планують завершити, а вже згодом тут облаштують велостоянку, інформаційні сітілайти та туристичний вказівник. Мармуром планують обкласти і пам'ятник Володимиру Великому. На думку містян, такий сучасний вигляд старої площі докорінно змінить і імідж населеного пункту. Взялись тут і за облаштування місцевого стадіону. Один із найпопулярніших видів спорту – тут футбол. Різноманітні змагання проходять чи не щотижня. Адже це є здоровий спосіб життя, і тому нам потрібно збільшити потенціал, аби наші діти грали у вищих лігах, не тільки в вищих, а в лігах Європи, України. Футбол вважає перспективним видом спорту у Рахові міська влада. Останнім часом місцева команда демонструє досить хороші результати. То футбольний клуб «Карпати Рахів» бере участь в чемпіонаті області вищої ліги, чого не було 10 років поспіль. Команда демонструє прекрасну гру і за результатами першого кола команда знаходиться в середині турнірної таблиці. Щоб підтримати розвиток цього виду спорту, вирішили облаштувати стадіон. Перші кроки у цьому напрямку вже зроблені. Ми збудували половину комплексу глядацьких трибун. До кінця вересня буде збудований весь комплекс, де буде розташовано 400 посадочних місць. У планах відкрити тут згодом і сучасний спортзал. Тим часом у Тячеві будівництво нового та сучасного спортивного комплексу підходить до завершення. Розпочались роботи, що у 2012-му свого часу фінансування на 2 роки було призупинено, а у 2015-му знову відновили. Свій час починалося, загальна вартість була 11,5 мільйонів, передали 8. І практично ми закінчуємо зараз теж. Передолили 26 і загальна вартість до 29 мільйонів. Це одна й та сама ціна, яка починалася, так і кінчається. У спорткомплексі буде навчально-тренувальний зал, трибуни на 468 місць, конференц-зали, офісні приміщення, медичний пункт, душові, вбиральні, роздягальні та інше. Тут проводитимуться змагання та турніри різних рівнів. Для Закарпатської області тут можна буде проводити міжнародні змагання. Це є дуже добре, оскільки в нас по Україні дуже мало таких спорткомплексів є. В іншому кінці Закарпаття у Великому Березному тривають роботи з благоустрою. На більшості тротуарів центральної частини селища вже стоїть новенька плитка, асфальтують тут і дороги. Дорога була в дуже поганому стані, треба було повністю робити перепрофілювання, вивозити багато ґрунта, завозити крупний щебень. Мілкий щебень, ну все як має бути. Маючи якісь певні кошти, продовжуємо асфальтувати вулиці у селищі, такі, які найбільш завантажені, там, де проживає велика кількість жителів селища, як у нас в мікрорайоні у верхньому кінці. Усі ці роботи потребують чималих капіталовкладень. Допомогти своїм сусідам вирішили словацькі партнери, зокрема і села Ліптовська Теплічка. Спільно планують писати грантові проекти. Будемо готувати спільний проєкт по програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Збереження історичної культурної спадщини. Наш парк має статус природньої історичної спадщини. Якщо є підтримка, буде і розвиток. У цьому переконані у Великому Березному, адже щось зробити спільно завжди набагато легше. До ладу приводять селищні дороги та тротуари і Воловці. Оскільки жоден об'єкт, який сподівались відновити за кошти ДФРР, не пройшов державний відбір, усі роботи тут фінансують із місцевої скарбниці. Мабуть, найбільше чекали на нове покриття. Тутешні школярі, дорослі ж кажуть, доріг у селищі не бачили вже давно. Ми сподівалися, що цього року отримаємо якісь кошти із ДФРР, то Державного фонду регіонального розвитку, але, на жаль, нам
нічого не попало на цей раз. І прийшлося робити за свій рахунок. Зробили ремонт вулиці Підгірна, там близько 2 кілометри. Ці вулиці вони входять до складу об'їзної дороги Воловця. І маємо проєкт ще на одну вулицю Залізнична, але, на превеликий жаль, вже в цьому році коштів на неї не вистачило. Ми будемо робити в слідуючому році. Зробили ще частину вулиці Шевченка. Під час ремонтних робіт не забули і про зливові каналізації. Дощові води – велика проблема для селища. Ту решітку наша комунальна служба поставила для того, щоб дощові води не змивали асфальт, новоукладений асфальт. І тут лотки, наварена решітка, і вся вода відводиться, і тим самим асфальт прослужить набагато довше. Може похизуватись Воловець вже й новими тротуарами. Плитку поклали поки лише на кількох ділянках в центральній частині селища. Цими вулицями приємно ходити, кажуть місцеві. Переконані, відремонтовані дороги та тротуари додадуть привабливості і їхньому населеному пункту, адже туристів тут вистачає завжди. На даний час, звісно, все і змінилося, дуже красиво стало, широко. Приємно ходити з колясками, віддихати. На нашій вулиці вже асфальт не робився. Скільки років? Десь 20 років точно. Зробили асфальт. Ну, раніше то вода вся з центральної стікала сюди і розмивала всю вулицю, а тепер прекрасно. Слів нема. Тривають роботи з благоустрою і в Іршаві. Незважаючи на проблеми з надходженням коштів до міської скарбниці, тут, як заплановано напередодні, роблять комунальні дороги, викладають бруківкою тротуари. Жителі вулиці Підгірної кажуть, автошляху тут взагалі ніколи не було. Проїхати крутою ґрунтовою дорогою тут могли тільки машини з високою посадкою. Зараз же її засипали щебенем, а за кілька днів асфальтуватимуть. Ну, в принципі, яка тут була дорога? Дорога була возова. Сільська, проста дорога пішохідна. Ну, тепер вже ми вийшли на хороший результат. Нещодавно в місті капітально відремонтували ще кілька доріг. Паралельно приводять до ладу в Іршаві сьогодні не тільки автошляхи, а й тротуари. Пішохідну доріжку облаштують на вулиці Феденця. Тротуари на нашій вулиці робили в кінці 80-х років. Ну, а вулиця в нас дуже оживлена, дуже такий жвавий рух. Багато народу ходить у кінці вулиці лікарня, і тротуари було необхідно зробити. Як запевняє заступник Іршавської ОТГ Олександр Куртинець, у програмі соціально-економічного розвитку передбачений значний обсяг робіт. У нас було заплановано багато робіт по благоустрою, по інших об'єктах, але, незважаючи на це, міськрада знайшла кошти. Як запевнили Іршавську ОТГ на нараді «Вода», на початку вересня кошти повернуться у місцеву казну. Фінансова проблема виникла через збій в програмі, тож, ймовірно, до кінця року за сприятливих погодних умов заплановане вдасться реалізувати.